Тернополі відбувся передвеликодній ярмарок. Традиційно на ньому продавці з усіх районів області представляють власну продукцію за ціною виробника. Ми побували на одному з майданчиків і спробували дізнатися, чи справді тернополяни мали змогу скупитися дешевше, аніж на ринку чи в магазині. Крупи, макарони, борошно, цукор, м'ясо та м'ясні вироби, яйця, рибу, овочі та фрукти – усе за доступними цінами. Так анонсували в облдержадміністрації. На одному з майданчиків ярмарку, де ми побували, людей небагато. Продавці скаржаться – жителі міста не мали достатньої інформації. Не було достатньої реклами. Жінка тут розказувала, от чоловік свідок, що маршрутці їхали, ніхто не знав, що який ярмарок, де таке. Тернополянка Казимира Лукашина щороку відвідує весняні й осінні ярмарки. Каже, це для неї вже традиція. Часто ціни нижчі, аніж на ринку чи в магазинах. Розповідає, деякі продавці її вже запам'ятали, тому роблять додаткову знижку. Мука дешева, гречка дешева. Гречку можна купити по 13 гривень, а минулого року була по 18 гривень. Кілограм капусти вартує на базарі 9 гривень, на ярмарку 6,50, каже пані Казимира. Борошно – 7,50 за кілограм, гречка – 13-14 гривень – 1 кілограм. Корб – 55 гривень. На ринку, каже продавець, збуває за 60. Олія – 120 гривень за 5 літрів. Кілограм картоплі – 4 гривні 50 копійок. Продавці, з якими ми поспілкувалися, розповідають, на ярмарку ціну скидали на 5-10 гривень. 10 гривень на кілограмі дешевше. Я вважаю, це нормально. Якщо в магазині баночка, паночка меду, кілограм меду тут є, вона вартує близько 96-100 гривень, різна націнка просто в магазині. Ми її сьогодні пропонуємо за 80 гривень. Марія Теслюк цінами не дуже задоволена. Каже, лише прийшла на ярмарок, приглядається до вартості продуктів. На її думку, ціни такі ж, як і на ринку чи в магазинах. Я б не сказала, що дешевше. Нічого, я так дивлюся в основному так. Приблизно то, що є ринкова ціна. Пан Віктор щойно купив короб, а чоловік розповідає, покупкою задоволений. Бо в супермаркеті за такого віддав би на 10-15 гривень більше. Однак, за його словами, ціни нижчі не на всі продукти. Ціни різні. Капуста добра, риба добра, але м'ясо дороге. На базарі воно дешевше. Хоча деякі покупці скаржаться на те, що м'ясо дороге, продавець Микола каже, що цього року дорого годувати тварин. У порівнянні з минулим вартість м'яса зросла на 30%, але знижку сьогодні все ж робить. Сало тутка по 50, по 45, а шинка полядницю віддаємо навіть по 130 гривнів. Також на передвеликодньому ярмарку продавали м'ясну продукцію. Шинка вартує 160 гривень, ковбаса близько 100 за кілограм. Шинка 159, бочок 129, ковбаса по 96. Ковбаса по 96? Ну, другого близько 109. Тушонка недорого, наприклад. Йде 38 така куряча, так? Там домашня вже вищого гатунку 48 гривень. Магазини вже роблять свою накрутку. Ми продаємо по собівартості. Передвеликодній ярмарок відбувся у трьох мікрорайонах Тернополя – на Східному, Дружбі та Сонячному. Марта Журавель, Андрій Бодак, Вісті ТТБ.